Їх зловили на контрабанді наркотиків із України і до Білорусі для зухвалої схеми ділки навіть обзавелися безпілотником. Такий собі наркофронт відкрили біля кордону на Ратнівщині. Як виявилося, один із фігурантів скандального затримання уже зміг домовитися із прокурором. Про що саме? Дивіться далі. Не так давно Волинь сколихнула новина про те, як п'ятеро жителів Ковальського району налагодили контрабанду наркотиків з України до Білорусі, переправляли їх за допомогою безпілотника. До того ж, в особливо великому розмірі аж 22 кілограми смоли канабісу. Безпілотник та наркотики оцінили у суму близько 13 мільйонів гривень. Виявили ділків прикордонники ввечері 8 лютого цього року. Так повідомляли правоохоронці. Вочевидь, наркосправу вже хутенько розслідували, бо ж навіть судили одного із учасників цієї групи. Він уродженець села Гута на Ратнівщині. Роль полягала в забезпеченні зберігання, перевезення наркотичного засобу від місця його отримання до місця тимчасового його зберігання, забезпеченні перевезення наркотичного засобу безпілотного літального апарату з фурнітурою та інших учасників злочинного групування до місця вчинення злочину. А там вже інший учасник групи, котрий мав навики керувати безпілотником, вже безпосередньо переміщував через державний кордон з України до Республіки Білорусь смолу канабісу. Так встановили слідчі. Близько 10-ї години у лісопосадці отримали від особа один обгорнуті плівкою чорного кольору два пакунки, в яких знаходився придбаний останнім за невстановлених обставин, особливо небезпечний наркотичний засіб, обіг якого заборонено смола канабісу, розфасований у 240 окремих спресованих грудок, близьких за формою до прямокутних. Кожна з яких була упакована особа один у полімерну обгортку з написом Марс та поміщені до 24 безбарвних пакетів. Саме на переправленні наркотиків біля села Гута, як то кажуть, і накрили цю команду прикордонники. Якщо в інших наркосправах за кілька грамів дають кілька років, то в цій історії мова йде про 22 кілограми смоли канабісу. Для уродженця Гути все обійшлось всього лиш. Пробаційним наглядом, а не реальною тюрмою, бо ж обвинувачений фігурант наркобізнесу пішов на угоду з прокурором, визнав вину і зійшлись на такій откарі. Мовляв, ну не можна сильно карати, бо ж каже, що кається і має позитивну характеристику. Олена Лищук для новин на часі.